Червоний кут запрошується. Чемпіон світу з кікбоксингу в розділі К1 2016 року. Срібний призер чемпіонату світу з тайландського боксу муай-тай. Багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу. Крамінський Євген. Рінгнейм Крашер. Клуб «Арена», місто Харків. Тренер Мамедов Марат. Начинайте! Открывай еще глаза еще раз, еще один день для тебя. Для всех нас наступает час, снова наступает миг. Музыка едва звучит, надо снова жить. Надо заново построить мир, надо быть другим. Многие пусть не будут рядом, не узнаем. Не встретимся со мной взглядом, осыпаюсь. Не радуюсь и не скучаю, ждать или надеяться. Я знаю, я имею право, я не умираю. Не жалейте, смейтесь, в сердце не сели батарейки. До встречи, кого-нибудь увижу очень скоро. Руку мне протянешь, улыбнешься и спросишь, кого ты любишь, чем. День твой наполнен, люблю покурить и подумать. Ты помнишь, каждый день за окном новый мир. Новый день, только мой, еще один. Новый день, вот перед тобой за окном. Новый бой, вот для себя самого. Для чего мы узнаем, когда победим? Дай мне еще один шанс, еще один. Новый день, вот перед тобой за окном. У синій кут запрошується багаторазовий чемпіон України з тайландського боксу муай-тай, багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу, чемпіон світу з тайландського боксу муай-тай, місто Бангкок, Таїланд, березень 2017 року, Мельник Владислав! Рінгнейм Хуліган, бійцівський клуб «Миргород», тренери Анатолій та Віктор Бужин.
турніру. Бій проходитиме за професійними правилами. Друзі, давайте підтримаємо наших спортсменів! Напруга зростає, атмосфера накаляється. Друзі, шалені оплески, це справжні чемпіони! Зі мною тепер і назавжди, пізно не йти, не йди від мене. Thank you.
закінчився. Друзі, в сьогоднішньому поєдинку, в сьогоднішньому турнірі приймають участь найсильніші, найкращі спортсмени не тільки України, а всього світу. Вони потребують вашої підтримки. Thank you.
суддів. Перемогу здобув боєць у синьому куті Мельник Владислав! Рінг-нейм хуліган, пенсійський клуб «Мельгород». Тренери Анатолій та Віктор Бушник. Друзі, я хочу, щоб ви...